У Конотопі відбулася битва шашликів. Цими вихідними у зоні відпочинку Кандибина троє місцевих жителів змагалися за звання найкращого шашликмейкера. Скуштувати м'ясо на свято завітало чимало охочих. За результатами голосування бронзу отримав Віталій Пасічниченко. У нього 29 голосів. Друге місце посів Владислав Заєць, у якого виявилося 45 прихильників. А чемпіоном змагань став найдосвідченіший учасник Олександр Ушаков. Чоловік понад 15 років готує шашлик. За свої старання переможці отримали грамоти та призи від міської влади та народного депутата України Ігоря Молотка. Відпочинок є відпочинок, а коли згуртовується молодь Конотопа, і вони називаються Конотоп Сіті, вони об'єдналися, звернулися до допомоги, звичайно, підтримав змагання, хто вигадовить найкращий шашлик, але під цим йдуть різні, скажімо так, комплекси гри. Це і волейбол, це і змагання інших видів, із луку стрільба, і взагалі відпочинок.